є скайп-вімкнення. Степан Махсма, голова Маріупольської районної ради, з нами на прямому вімкненні. Пане Степане, слава Україні! Героям слава! На щастя, відбулась евакуація із Азовсталі, з Маріуполя. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про евакуацію. І на вашу думку, наскільки багато можна буде ще евакуювати людей? Хочеться, звичайно, щоб максимум, але ми розуміємо, що всі роблять від себе все залежне і можливе від того, аби якнайбільше людей зараз евакуювати із міста Маріуполь, міста-герой. Насамперед, сьогодні ще треба продовжувати евакуацію з Азовсталі. Та частина людей, котрих вдалося евакуювати нашою дружньою командою, ми знаємо, що там залишаються ще сотні мирного населення і поранених. Тому я думаю, що вже сьогоднішнього, завтрашнього дня будуть прописуватись нові умови, нові перемовини по евакуації. І буду готуватися наступний раунд переговорів для евакуації тих, хто залишились там. Насамперед, хочу сказати, що тільки закінчилась евакуація вчора, зразу почали стріляти зі всіх орудій, з яких можливо. Сьогодні працювала авіація над Азовсталлю, і ми знаємо, що не зупиняються обстріли і бомбардування цієї території. Чи підтримуєте ви зв'язок, можливо, із нашими військовими, які на Азовсталі, які тримають оборону просто героїчно, відчайдушно? Що вони вам говорять? І ви знаєте, щодня там читаєш різні цифри, повідомляють, 90% міста знищено, 95% інфраструктури міста знищено. Яка ситуація станом на сьогодні у Маріуполі? Я можу сказати, що ми спілкуємося з військовими, що військові сьогодні сказали дуже прямо, як їх обстрілюють, які орудія працюють. Я не можу ці слова озвучити в ефірі, але ці слова підтверджують, що там дуже напружена ситуація і вкрай тяжко витримати цю ситуацію нормальній людині. Thank you.